Щотижня працівники відділу інспективно-адміністративного нагляду за санітарним станом та благоустроєм громади проводять рейдові перевірки у всіх мікрорайонах Подільська. Наразі спеціалісти інспектували вулицю Тениста, яка знаходиться у житловому масиві Миколаївка. У ході рейду працівники відділу інспективно-адміністративного нагляду за санітарним станом та благоустроєм громади виявили ряд порушень. Серед них – це складування будівельного сміття на прилеглій території, а також нагромадження сухої рослинності. Согласно правилам благоустройства міста, на території міста ви не маєте права ні складувати, ні будматеріали, а це є будвідходами. І на сьогоднішній день ви не маєте права цього робити. Це підпадає під адміністративне правопорушення. Валентина Ніколаєва, квартальна по вулиці Тениста, зазначає, що регулярно проводить профілактичні бесіди з мешканцями мікрорайону Миколаївка, тому більшість власників домоволодінь регулярно прибирають прибудинкові та прилеглі території. Скажіть, будь ласка, машина постійно, регулярно прибирає сміття на ваших вулицях? Да, приїжджає машина вторник і субота. Навіть буває такі, визиваємо машину, яка по уборці мусора в нас на вулицях, то мені навіть дзвонять наші жителі і просять, пожалуйста, визови машину. Чи проводите ви бесіди з населенням, аби вони не викидали сміття, негабаритне сміття в недозволених місцях? Да, я їм говорила, що посадки мусорні вибрасують, там у нас є на полі якраз кінець, і в нас возле кладбища там теж об'ясняла, що весь мусор, їде мусор, пожалуйста, вибрасуйте все на машину. А ось біля будинку пана Анатолія усе чисто прибрано. Немає ані нагромадження будівельних відходів, ані гілок сухих дерев. Чоловік зазначає, що регулярно проводить до ладу свою прибудинкову територію, адже приємно жити у чистоті та порядку. Видно, що ви дуже дбаливий господар і дуже гарно все біля вашої хати. Ну, я ж розумію, що кожен должен ось зі свого дому щось робити. Тому що, ну як це так? Я навіть другий раз і дорогу підмітаю. Оцей мусор, і вже говорили, хто тут, улічному і так далі. Ну, яка це робота? Там я вбираю, там і там. Мені приємно, ми тут живемо. Людей треба наших вчити. Ми тут живемо, це наша земля. Світлана Євтодій, начальник відділу інспективно-адміністративного нагляду за санітарним станом та благоустроєм громади, вкотре закликає усіх жителів Подільської міської громади дотримуватись правил та норм благоустрою міста. З наснадям весняного періоду кожен господар намагається прибрати у себе на садибі і дуже часто виносять сміття, побутове і непобутове, на жаль, на вулицю. Що ви робите для того, щоб такого не сталося? Яка робота проводиться вами? Так, дійсно, зараз у нас весна, і з настанням цього періоду, весняно-літній період, це прибирання придомових, прилеглих, прибудинкових територій. Мешканці нашого міста починають робити ремонтні роботи, і це все складують і виносять на прибудинкові та прилеглі території. Ясна річ, що з цим треба боротися, і ми це робимо. Нашим відділом проводяться щотижнево рейди, як по скаргам мешканців, так і рейдові перевірки по вулицях нашого міста, нашої громади. Сьогодні ми з вами стали свідками проведення такого рейду на вулиці Тіністої та на вулиці Жуковського. Ми сьогодні видали низку приписів стосовно порушень санітарного стану та благоустрою нашого міста, правил благоустрою нашого міста. Це складування на прилеглих та прибудинкових територіях не тільки сміття, але і будівельних відходів, будівельних матеріалів з вказанням строку щодо прибрання вказаних територій. Я вважаю, що і думаю, що наші мешканці, порушники наші, дослухаються до наших приписів, до наших зауважень та вказаний у приписах строк приберуть. Адже ці неприглядні картини, які ми сьогодні з вами побачили, дійсно перетворюють наше красиве, чисте, охайне місто у суцільне сміттєзвалище, яких і так досить хватає, дякуючи таким горе-господарям. Тому, користуючись нагодою, хочу ще раз нагадати усім мешканцям нашої громади, і нашого міста, і сіли, які б до нас щойно приєдналися, Олександрівка, Липецька та Казбеки, стосовно діючих правил благоустрою на території міста. Це не складування на прилеглих та прибудинкових територіях великогабаритного, негабаритного сміття, будівельних відходів,
будівельних матеріалів, відходів від життєдіяльності тварин. Тому кожного мешканця за вказані діяння може очікувати адміністративне покарання у вигляді накладання штрафу. Для фізичних осіб це 340 до 1360 гривень, для юридичних осіб, якщо це торгова точка, то від 850 до 1700 гривень.